86 тисяч переселенців та 63 релокованих підприємства. Голова військової адміністрації розповів про підсумки року. У педагогічному університеті підрахували результати виборів ректора. Хто переміг? Там в Бахмуті. Колядка тернополянина набрала понад мільйон переглядів. Під час новорічної ночі та Різдва 7 січня комендантська година триватиме з 23 до 5. Про це під час брифінгу повідомив голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, у цей період у посиленому режимі патрулюватимуть правоохоронці. Володимир Труш розповів, в області облаштували 130 пунктів незламності. При потребі їх можна відвідувати навіть під час комендантської години. Зараз комендантська година з 23 по 5, вона залишається. Якщо людина дійсно без світла йде в пункт незламності, це окей. Вона призналася, патрулю, її провели до пункту незламності. Але якщо людина йде не зовсім в адекваті на чотирьох ногах, вже, знаєте, це людину називати важко, і розказує, що йде в пункт незламності, і його забрали, ну тут це інші історії. Ну, це індивідуально, це питання під час комендантської години, як приїжджають потяги, так, на наш ЖД вокзал. І от як людям добратися? Ну, я не знаю. Ну, то добираються люди, це ж без проблем. Показали квиток і пішли. Тобто все. Тобто є виключення зі всіх, але я завжди надіюсь на порядність наших людей. Володимир Труш розповів, в разі тривалої відсутності електрики, роботу об'єктів критичної інфраструктури забезпечать за допомогою генераторів. А про повітряну тривогу повідомлятимуть з автомобілів рятувальників та поліції. Нині на Тернопільщині проживає 86 тисяч переселенців, каже Володимир Труш. Також переїхало 63 підприємства. Максимальна кількість у нас було вже на травень місяць – 136 тисяч внутрішньопереміщених осіб. На хвилинку задекларовано населення області – 1 046 000, так? Ми ж розуміємо, що не проживає 1 046 000, 1 060 000 не проживає в області точно стільки людей. У нас проживає десь там близько 700-800 тисяч людей. Якщо взяти 136 тисяч людей, які заїхали в область, це 20%. Ну, візьміть 15, хай буде. Це мало, це дуже багато. Реально, це дуже багато. Цих людей спочатку треба було знати, куди розмістити, визначити місця. Тут включилися і освітяни, і медики, і комунальні наші господарства. Ну, тут величезна вдяка і, чесно кажу, зуміли зорганізуватися. І ці люди були розселені. 63 підприємства, які вже почали в області роботу і працюють, так? Вони вимушені були переїхати. Але я в майбутньому надіюся, що залишаться їхні філіали, філії, маленькі підрозділи, які після перемоги, так? Вони перейдуть все рівно на свої звиклі місця, а ці філії залишаться тут. Це є нормальний процес, тому що вони завойовують і внутрішній ринок наш теж. За словами Володимира Труша, від початку повномасштабного вторгнення з Тернопільщини відправили близько 1000 тонн гуманітарної допомоги до областей, де ведуться бойові дії. У Тернопільському національному педуніверситеті відбувся другий тур виборів ректора. Як розповів голова виборчої комісії Юрій Древніцький, через повітряну тривогу початок голосування перенесли. Дільниця розпочала роботу об 11:10. У списках організаційного комітету з виборів ректора було 615 виборців. Вони мали право віддати голос за одного з двох кандидатів або проголосувати проти всіх. Явка була високою, станом на 15:30 проголосувало 90% виборців, розповів Юрій Древніцький. Голосування завершилося о 17:10. Після підрахунку стало відомо, що один з кандидатів, Богдан Буяк, набрав 326 голосів, інший кандидат, Володимир Місько – 206. Результати голосування передадуть Міністерству освіти і науки України, де їх мають затвердити. У першому турі кандидат на посаду ректора університету Буяк Богдан Богданович отримав 305 голосів, набрав, а кандидат на посаду ректора міського Володимир Володимирович набрав 229 голосів. Згідно закону про вищу освіту, стаття 42, передбачено, що підрахунок голосів відбувається відносно цифри числа виборців, які мають право брати участь у голосуванні. Відповідно, 616 осіб мали право брати участь у голосуванні, потрібно було набрати не менше 50% від цієї кількості виборців. В другому турі дещо інша методика підрахунку голосів. Відсоток встановлюється від кількості тих осіб, які взяли участь у голосуванні. Найбільше отримали
У Тернопільському обласному центрі контролю та профілактики хвороб облаштовують холодову кімнату. Її використовуватимуть, щоб зберігати препарати для діагностики та лікування інфекційних захворювань. Про це розповіла завідувачка відділу імунопрофілактики Марія Павельєва. Вже отримали 6 холодильників та 2 морозильні камери, які підтримують температуру до мінус 20 градусів. Їх надало Міністерство охорони здоров'я спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Це у нас є такі холодильні ларі, от як ви бачите. У них є безпосередньо корзини, 2 ряди, де будуть зберігатися безпосередньо різні імунобіологічні препарати. Це є складові частини холодової кімнати на 30 метрів кубічних. От вони всі є, зберігаються вони в нас в окремому приміщенні, не там, де буде встановлюватися це холодильне обладнання. Це також прекваліфікована холодова кімната для зберігання імунобіологічних препаратів, вакцин, анатоксинів. Тобто, враховуючи те, що... У Центрі готовності цивільних вручають подяки волонтерам. Одну з них отримує Леся Голояд. Дівчина допомагає у центрі від початку його діяльності в Тернополі. До моєї роботи відноситься підготовка анонсів, а також під час заходу це фото та відео. І згодом ми робимо релізи після цих заходів, тому що все-таки комунікаційна складова дуже важлива для того, щоб якомога більше учасників залучити до наших заходів. Координатор Центру готовності цивільних в Тернополі Максим Черкашин розповів, за 3 місяці роботи провели 7 тренінгів і 1 вебінар. Їх відвідали 260 людей. Для участі у заході потрібно було переказати будь-яку суму на допомогу військовим. Так вдалося зібрати 67,5 тисяч гривень. Починали ми з тактичної медицини, це був такий вау, 150 людей зареєструвалось, тому ми ще його потім проводили і нам довелося розбивати це на 4 групи. Також ми проводили тренінг, як діяти під час авіаційних та артобстрілів, стрілецька справа, тактика ведення вуличних боїв, як поводитись з вибухонебезпечними речовинами. І навіть такий напрямок, як готуватися до зимового терору 22-23, це був вебінар для того, щоб цивільне населення знало, як підготуватись, як не замерзнути в хаті, як з тих підручних засобів можна зробити якісь певні корисні речі, які допоможуть вижити в цих ситуаціях. Максим Черкашин розповів, зараз складають плани тренінгів на наступний рік. Цим роком робота Центру готовності цивільних, як в Тернополі, так і в інших областях, не завершується. Ми сьогодні просто підбиваємо підсумки. На 2023 рік вже є амбітні плани. З одного боку, це збільшити кількість різноманіття тренінгів. Тобто ми вже спілкуємося з нашими інструкторами і так само з учасниками наших попередніх тренінгів, щоб знайти теми, які будуть цікаві наступного року. І водночас ми побачили потребу в тому, що потрібно йти в область. Тобто Тернопіль – це дуже добре. Це добре, що ми охоплюємо цю громаду, але є велика потреба в мешканців інших населених пунктів, той самий там Шумськ, Чортків, Кременець, для прикладу. І ми розглядаємо можливість організації таких центрів в містах, містечках, селищах нашої області, щоб таким чином охопити більшу кількість бажаючих мати нові актуальні знання та навички. Тарас Бурак, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль. Військовослужбовець Михайло Томків 6 років проживав з родиною в Польщі. Після повномасштабного російського вторгнення почав волонтерити. Чоловік організував команду та збирав гуманітарну допомогу для жителів південно-східних регіонів, а також військових підрозділів. Речі Михайло привозив до українського кордону, а звідти їх забирали тернопільські волонтери. Почалась війна 24 числа. Я їхав машиною на роботу і паралельно переглядав собі Фейсбук, бо... Тільки в цей момент можу собі дозволити, щоб не тратити час. І побачив, що відбувається, зразу зупинився, це було ранок. Побачив, що відбувається, зразу розвернув машину, не поїхав до роботи. І почав обзвонювати знайомих, і радитися з ними, питати, які дії будемо приймати. І ми почали організовувати збір медикаментів, керемати, спальники, різні речі, які були потрібні для бійців і так само для цивільного населення. У травні Михайло вирішив вступити у лави добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Передав волонтерську діяльність своєму сину старшому, щоб він тим займався, і племіннику. А для себе вирішив, що мені час повертатися в Україну і захищати
наших співгромадян. Повернувшись в Україну, я зразу пішов на наш штаб і зразу записався до лав ДУК «Правий сектор». На вишкіл, успішно який пройшов, здавши іспити, і був направлений в один з батальйонів. Михайло Томків розповідає, військову справу опанував швидко. Чуваю себе серед тих людей, які мені близькі, які мене розуміють, яких розумію я. І мені дуже приємно. У нас найкращі командири, про яких тільки можна мріяти. Кращих, напевно, взагалі командирів, ніж у нас в ДУКу, не існує. Просто. Люди честі і люди знають, які знають свою справу і знають, що робити. Михайло каже, Збройні сили України потребують патріотичних військових, тому заохочує молодь до військової служби. Наш підрозділ веде ефективну боротьбу з ворогом на різних ділянках фронту. Дуже хочу заохочити молодих ініціативних людей для того, щоб вступали в наші лави і разом будемо продовжувати боротьбу з окупантом, будемо гнати його з нашої землі, будемо захищати наших громадян. Новий рік Михайло зустрічатиме разом з побратимами. Каже, найбільша мрія – це перемога України. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне, новини, Тернопіль. Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало. Христос родився, славімо Його. Автор колядки «Там в Бахмуті» Олег Вітвіцький каже, написав її за одну ніч. Вдалося з Божою допомогою, з натхненням від Бога написати майже всі слова. Тобто вони одразу ж стали і музикою, і до п'ятої ранку була готова колядка і майже не редагована. Після того просто вже потім поклали ми її на ноти і виконали. Донецька нічка, оковна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати. Христос родився, славімо Його. Колядку записували у Тернопільському храмі Вознесіння Господнього Православної Церкви України. Відео набрало більше мільйона переглядів у Фейсбуці та майже 70 тисяч на Ютубі. Олег Вітвіцький каже, такої реакції користувачів соцмереж не очікував. Вже мені надходять відео з великого українського світу, від умовного Чикаго, десь Австралії, Канади і Британії, і до різних міст і сіл України, від сходу до заходу, що вже люди намагаються розівчити ту колядочку, просять ноти, просять текст, слова і надсилають мені відео, як вони її виконують. Колядку виконують Олег і Настя Вітвіцькі, родини Грибоняків, Парносових і колектив «Великодні зернятка». Юлія і Святослав Стасишини, Петро Гаджала, священник Олексій Філюк. Отець каже, вивчає старовинні та сучасні колядки і виконує їх зі своїми парафіянами та підписниками у соцмережах. Коли ми згадуємо 47-й, є колядка, був рік 47-й, чомусь не веселий. Коли ми згадуємо сучасний час і живемо в сучасності, ми згадуємо Бахмут, це наш біль, це наше страждання. І знову ж таки, Христос народився, ми маємо його славити. А в війні переможемо і все в нас буде добре. Олег Вітвіцький каже, мріє заспівати цю колядку на звільненні від російських окупантів Донеччині. Щоб ми принаймні на наступний рік, на Різдво, разом із українськими воїнами заколядували її в українському Бахмуті. Лілія Лобур, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.